працівники парку історико-культурного заповідника Самчики збирають сухі гілки, що опадають з дерев. Їх заготовляють для опалення адміністративної будівлі взимку, розповідає працівник Володимир Долинський. За його словами, кілька годин роботи подрібнювача замінює кількаденну людську працю. Звичайно, треба різати, рубати гілки, а це заклав, вона його ізмільчила, зробила подрібнила. І ми оце все в мішках, ви бачите, що ми її можемо десь далі експлуатувати, палити в котлах. Площа паркового комплексу заповідника майже 19 гектарів, розповідає заступник директора Олександр Кренц. За ним доглядає двоє людей. Каже, для такої території це замало. Це дуже великий об'єм роботи, вони не встигають в такій кількості забрати ці всі гілки з парку. Тому було прийнято рішення в організації, щоб допомогли нам придбати цей подрібнювач гілок. Збирали кошти понад рік, розповідає голова правління громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» Наталія Шмурікова. Ми розпочали збір коштів, в основному звертаючись до людей через соціальні сторінки, пояснюючи потребу в подрібнювачі гілок, але не так просто це відбувалося, тому що першочергова потреба зараз для збору коштів – це фронт. Вартість цього подрібнювача гілок також двічі збільшувалася за цей час, тобто на чверть зросла ціна від початкової. За її словами, придбали подрібнювач гілок за понад 90 тисяч гривень. У заповіднику, за словами Олександра Кренца, дозволено використовувати для опалення лише сухі гілки, що опадають з дерев. На зрізання самих дерев, якщо така потреба виникає, потрібні дозволи Міністерства екології. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.